Марлов! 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 2-3 вже 1! 3-1! Другий м'яч забиває Марлов! Марлос розганяє контратаку Шахтаря. Марлос відпускається у м'яч, але все одно піймав удар Марлоса. Рахунок стає 3-0. І це гол саме Марлоса. Він все зробив для цього. Шахтар Марлос б'є, це 3-0, і вже на 21-й хвилині рахунок стає дуже результативним. Знаходить між лініями зараз простір Тайсон, Марлос проривається до воріт і забиває четвертий гол. Не зупинити Марлоса. Марлос. Ходить до штрафного, удар, це Марлос, забиває. Марлос уникає офсайду і забиває його. Марлос на 23-й хвилині відкриває рахунок, він забиваючи 15-й гол у нинішньому сезоні. Шахтар атакує, Ісмаїль отримує.